Селям алейкум, херлах шамлар, витаю. Мы продолжаем информационный вечер на телеканале АТР. Следующие полчаса будем обсуждать с нашими гостями самые актуальные новости, которые появились в информационной повестке дня. С вами я, Гульсум Халилова, и мы начинаем. Державне бюро розслідувань підготувало підозру п'ятому президентові. Чи посадять Петра Порошенка? Росія повернула Україні захоплені судна. Невдовзі почнеться буксирування до Одеси. Нормандська зустріч буде 9 грудня. Дату, зрештою, підтвердив і Кремль. Дуже рада представити гостя нашої студії. Степан Хмара, народний депутат України першого, другого та четвертого скликань. Вітай. Дякую. Нашу беседу мы начнем с вами с такого информационного сообщения. Государственное бюро расследований направило в Генеральную прокуратуру Украины проект подозрения Петру Порошенко. Еще просит снять депутатскую неприкосновенность с него. В комментарии журналистам пресс-секретарь ГБР Анжелика Иванова заявила, следствие длится еще с весны. Це кримінальне провадження, воно розслідується ще з кінця травня цього року. Тобто це не є, тому що там зараз з'являється деяка така інформація зі сторони, в тому числі захисту п'ятого президента України. Ми розуміємо їхню позицію. Вони мають право, власне, в тому числі і інформаційно захищатися. З приводу того, що це там от зараз, власне, конкретно виникло, грубо кажучи, підстави для того, щоб повідомляти про підозру буквально там цього тижня або там буквально сьогодні. Це не так. Ну и Петр Порошенко уже дал комментарий журналистам, говорит, дело просто провокация. Це справа, з якої абсолютно кури сміються. Бо звинувачувати президента, п'ятого президента України в захопленні державної влади, може, вони мають на увазі часи Януковича, і пан Труба разом з паном Партовим вирішив позахищати Януковича. Мета її – залякати нашу команду. Мета її – зупинити нашу боротьбу за європейське і євроатлантичне майбутнє України. Я хочу наголосити, нічого у вас не вийде. Дякую. Ну вот Петр Порошенко говорит про захопление влады, а на самом деле проект подозрения подготовлен и направлен в прокуратуру в рамках досудебного расследования уголовного производства в отношении возможного неправомерного влияния на проведение конкурса по отбору кандидатов для назначения членов Высшего Совета Правосудия в марте-мае 2019 года. Вот как вы восприняли эту новость? Посадят ли Порошенко? Ну, звичайно, ніхто його не посадить. Чого це? Ну, по-перше, дуже якось виглядає дивно. Я думаю, що доказати вплив, як там, на підбір, на конкурс, так? Да, судді. Це майже неможливо доказати. Це дуже важко доказати. Дуже важко. Я думаю, що ця справа в суді просто розвалится, або и не дійде до суду. Ну, а вот как вы думаете, вот наши студии, эксперты говорили о том, что часть населения Украины, да, говорит, что Порошенко коррупционер, и нужно его посадить именно за коррупцию, за разворовывание Укроборонпрома, армии, а тут вот подозрение именно по вот этой части. И некоторые предполагают, что это все-таки аполитизированное такое расследование, такой вот процесс. Действительно ли это может об этом свидетельствовать? Ну, я, звичайно, не можу говорити про щось конкретне, коли я не знаю справи, а тільки ми знаємо якийсь ніби мотив підозри. Ну, а це все загальні фрази, знаєте. Якщо кримінальна справа порушена, то треба мати насамперед доказову базу. Друге, цю базу треба вміло доказати і юридично правильно оформити. Я сомневаюсь, что там це все є так зроблено. Ну вот, если до Порошенко, да, готовят проект подозрения, то Олегу Ляшку, экс-народному депутату, уже предъявили и огласили подозрение. Именно бывшему нардепу Олегу Ляшко вручили подозрение из-за драки с действующим народным депутатом Андреем Герусом. Давайте смотреть, как это было.
Ця справа, зрозуміло, нічим не закінчиться, розвалиться, але вони не думають про те, що буде завтра. Сьогодні вони виконують політичне замовлення обмежити мою діяльність. Оце і все, для чого вони це роблять. Ляшко, що буде з ним? Його посадять? Нічого не буде, Його теж не тому що посадять. там бійки ніякої не було. Там просто була така, знаєте, ну, я би сказав, можна сказати, якісь хуліганські такі випади і так далі. Ну, відірвав там пару гудзиків від сорочки. Тобто, по вашому основанню на підозріння, в принципі, Ну, звичайно, ну, це трошки смішно. Скоріше з цього буде добрий піар. Ляшку треба залишатися в інформаційному просторі, щоб не забували за нього, бо, знаєте, одна справа, коли депутати мають можливість доступу до трибуни, а інша справа, коли він не депутат, і тоді дуже швидко люди забувають. Тобто, це повод бути в інформаційному пространстві для Ляшка. Так, що тут, а як справжній бійкін, добре, бійка, а де, які ушкодження наніс він своєму опоненту? Сорочку порвав. Ну, сорочку порвав, це сорочку порвав, але якщо бійка, то мають бути все-таки якісь нанесені збитки і тілесні ушкодження, чи легкі, чи середньої важкості, чи важкої якості. Нічого там такого не було. Скоріше всього, це можна трактувати як дрібне хулиганство. Ну, вот в случае, если с Порошенко, да, в случае с Ляшком, как вы думаете, кто больше всего от этого получает политических дивидендов? Ну, я думаю, що ніхто. Я не є, ніколи не був прихильником Порошенка, але так як ця справа розвивається, то мені здається, що з нею нічого абсолютно не буде. Ну, давайте перейдем к не менее важным новостям и к темам, а именно в эфире телеканала АТР капитан первого ранга ВМС США в отставке Гарри Табах и бывший командующий ВМС Украины Сергей Гайдук сообщили, что оборудование на суднах, которые Россия вернула Украине, вероятно, уже их нет. И корабли нуждаются в существенном обновлении. Как известно, сегодня Российская Федерация вернула захваченные в Керченском проливе украинские суда. Об этом сообщили в Министерстве иностранных дел Российской Федерации. Также в украинском ВМС уже это подтвердили. Давайте послушаем. Я думаю, що тенденція, яка системно створена російською стороною, вона говорить про те, що ближчим часом ці кораблі не спроможні будуть виконувати завдання за призначенням і будуть потребувати капітального оновлення. Они совершили все равно, насколько я понимаю, насколько я слышу, может быть, это слухи сейчас, еще подтверждения нету, но я слышу, что аппаратура американская, которая стояла на этих кораблях, ее на этих катерах нету. Значит, они ее украли. Поэтому за этим надо проследить, как может быть, более внимательно. Ну, как вы для начала восприняли новость о возвращении украинских судов на материковую Украину? С чего бы это вдруг Россия решила их вернуть, учитывая, что к решению Международного трибунала она отнеслась с нигилизмом? Ну, по-перше, захоплення кораблів і наших військових – це був бандитизм, це був терористичний акт Росії як агресора. І це визнав, так би мовити, відповідний суд, так, в Гаазі, і визначив, що Росія має повернути відразу. А ми знаємо, що майже рік наші моряки перебували в полоні. Крім того, ну, я не знаю, як наша влада, але Україна повинна звернутися з позовом за нанесення збитків і відшкодування нашим, по-перше, хлопцям, раз. По-друге, ті кораблі, які передаються, потрібно
по акту передавати і подивитися, що є, якщо там дійсно обладнання і так далі. Ну, за ушкодження кораблів, а вони нанесені були ще під час захоплення. Да, стріляли. А якщо так, а крім того, якщо апаратуру познімали, ну, тим більше, знову ж таки, Україна має діяти енергійно, по акту прийняти, що є, щоб це було офіційно, і потім звертатися в відповідні міжнародні інстанції для відшкодування. Тоже очень много вопросов возникает, потому что Российская Федерация передает нам наши же корабли, наше же имущество на ответственное сохранение в качестве вещественного доказательства в их уголовном деле. А как мы его принимаем, это уже вопрос непонятный, неизвестный. Я вам хочу сказати, що Україна поступила неправильно, тому що коли погодилася обміняти наших військовополонених на російських терористів, бандитів, які були затримані в Україні, перебували, так би мовити, або під вартою, засуджені. Україна мала домагатися більш активно, як кажуть, дипломатичним шляхом на всіх інстанціях, в тому числі звертаючись до закордонних, так би мовити, інших країн, для того, щоб впливати, тиснути на Росію, збільшувати санкції і в жодному разі не погоджуватись на виміну наших полонених і кораблів на такій принизливій формі. Ми якимось чином, знаєте, нівелювали рішення Міжнародного суду. Це неправильно, це помилка. А как вы думаете, почему вдруг сейчас русские решили вернуть нам наши же корабли? Ну, вони хочуть з цього мати якийсь, знаєте, пропагандистську вигоду, тим більше напередодні зустрічі в Нормандській четвірці. Я думаю, що це пов'язано з цим. І московська пропаганда розтрубує, от бачите, ми йдемо на якісь поступки і так далі. Хоча навпаки, вони діють як пірати, і це ніякі не поступки, і Україна мала би тут рішуче, так би мовити. Але, ну, я ще раз кажу, в цьому питанні наша влада поступала неправильно. Ну вот что касается морского трибунала, несмотря на возвращение кораблей, Украина продолжит судебные тяжбы с Российской Федерацией в трибунале по морскому праву. Об этом сообщила заместитель иностранных дел Украины. Давайте ее послушаем. Поки Нікополь, Бердянськ і Янакапу прямують додому в Одесу, команда Міністерства закордонних справ прямує в Гаагу, де вже в четвер відбудуться перші слухання арбітражного трибуналу у справі щодо порушення імунітету 3 українських військово-морських суден та 24 членів їхніх екіпажів. Україна проти Російської Федерації за Конвенцією ООН з морського права. Какова перспектива арбітражного трибунала? Ну, побачимо, ми наперед не можемо вгадати. Але я хотів би тут звернути увагу, і я неодноразово заявляв ще при попередній владі, що Україна повинна була денонсувати ганебний договір з Росією від 2003 року по Азовському морю і спільному використанні Азовського моря і визнання його як внутрішнім водоймищем. Розумієте? І таким чином ми обмежуємо дію самі собі міжнародного морського права. То есть вы считаете, что сейчас вот эту договоренность и вот этот договор об использовании Азовского моря нужно денонсировать? Давно треба було зробити, і зараз це треба робити. Я вже, я кажу, заявляв і коли попередня влада була, і вже теперішній, но нас чомусь глухонімі і в парламенті, і в адміністрації президента чомусь цього не чують чи не розуміють. Более того, розподіляють квоти по вилові риби. Ну це ганебно, це навіть не хочеться коментувати. Це ганебно, просто ганебно. Вот вы затронули нормандский формат, да, и вот все-таки я хочу остановиться подробно на этой теме, учитывая, что министр иностранных дел Российской Федерации Сергей Лавров уже подтвердил готовность стран к участию в саммите в нормандском формате. Давайте послушаем Лаврова.
Ну, если все 4 страны, участницы нормандского формата, готовы встречаться 9 декабря, значит, условия созрели. Мы ведь не выдвигали какие-то искусственные требования к проведению этой встречи. Единственное, чего мы добивались, это чтобы участники нормандского формата уважали свои собственные решения, которые принимались и в 2015 году, в 2016 году, и которые саботировались режимом Порошенко. Ну, вот говорят, что 9 августа нормандский формат уже состоится. Вот вы верите в то, что он состоится? Грудня, да. Вибачаюсь. Я не зрозумів. Що буде на цьому? Да, состоится ли все-таки нормандский формат? Потому что говорили, в августе будет, в сентябре будет, в августе, в ноябре, в октябре, но как-то не было. Ну, тепер раз заявляють, значить, очевидно вже буде. Але я нічого доброго від цього не чекаю. В кращому випадку, якщо він закінчиться нічим, а в гіршому випадку, якщо знову українська сторона зробить якусь недоречність. То есть на эффективность этого формата вы не рассчитываете? Не може бути. А ви ж бачите, як Лавров себе поводить, і українська сторона винна. Я думаю, треба помаленьку забувати про нормандський формат і думати про інші речі. І Україна повинна ставити вимоги до наших гарантів, учасників Будапештського меморандуму. Я розумію, що це непросто, я розумію, що це нелегко. І що так не дуже хочуть ті учасники пам'ятати про ті гарантії, які нам надавали. Адже Британія і Америка. Так, звичайно. Але Україна має, як кажуть, постійно стукати в ці двері і нагадувати, скажімо, Сполученим Штатам в доброзичливій формі, але нагадувати, шановні, ви зекономили на своїй обороні сотні мільярдів за рахунок того, що ми зняли свої ракети ядерні. Так давайте, ви ж дали зобов'язання. І розумієте, нас заставляють виконувати якісь мінські, це ж не угоди, це нікчемні з юридичного боку домовленості, які не мають жодної юридичної сили. І тут нас змушують дотримуватись їх, а забувають про те, що підписували главы найбільших держав, ядерных держав. Но если можно так сказать, в 2014 году страны-подписанты Будапештского меморандума не смогли попрепятствовать оккупации полуострова и военной агрессии Российской Федерации против Украины. Так что сейчас тогда даст Будапештський формат? Ну, а Україна не дуже наполягала на тому. Там раз вернулися, не захотіли дуже, хоча Англія відреагувала менш-більш позитивно, вона згідна була розмовляти на ту тему. І далі Україна не прикладала зусиль. Ну, потрібно проявляти дійсно політичну волю і дипломатично діяти активно і грамотно, і постійно. Розумієте? Тому що це ж не жарт. Ми відмовились колосального військового потенціалу. Відмовились. За рахунок чого? За рахунок того, що нам серйозні держави, так би мовити, в обличчі їхніх керівників на папері підписали, що вони гарантують, значить, а там починають викручувати, що це не такий договір. Взагалі, це підписали лідери держав, офіційні особи. І воно має силу юридичну, хто б там що не говорив. Але потрібно проявляти політичну волю і наполегливість. І, знаєте, чекати, що щось там буде, і ми будемо виконувати. Ну, Росія досі, ми юридично не визнали Росію як державою-агресором. Досі. І це неправильно. Досі у нас дипломатичные відносини з Росією, досі у нас торговельные відносини вот смотрите, с Россией. Если назвать вещи своими именами, войну войной на юридическом, на законодательном уровне, мобилизовать население, сказать, вот страна-агрессор и так далее, как положено, это же не воспримется в Европе. Ну, ви знаєте, нічого не буває легко, але ми маємо виходити з своїх інтересів. І ми маємо весь час наполягати
весь час наполягати, що умовою будь-яких перемовин з Росією є виведення російських окупаційних військ з території України, з Донбасу і з Криму. Це мала бути умова. Але ж Україна так не ставить питання. Розумієте? Тобто це слабкість нашої влади. І це неправильна поведінка. І вона не приведе до цього. І навпаки, потрібно мобілізувати суспільство, а не говорити, що ми там такі слабкі, ми нічого не можемо, ми на своїй території, ми виконуємо те, що вимагає Москва. Відводьте війська на своїй території, відступати. Це теж неправильно. Альтернативу предлагает наша власть, а именно в МИДе, как заявили, есть альтернатива Минским соглашениям. Об этом в интервью РБК Украина рассказал глава внешнеполитического ведомства Вадим Пристайко. Давайте его послушаем. Я вже багато разів говорив, що це може бути операція з підтримання миру. Мінським процесом вона взагалі не передбачена. І навіть коли її лідери обговорюють, виникає справедливе питання. Так ми виходимо з Мінських угод. Тобто я не сказав нічого антимінського. Навпаки, лідери давно вже обговорюють можливість змін, які передбачають можливість місії з підтримання миру. Миротворцы, альтернатива Минским соглашениям. Как вам такой вариант? По-перше, знову ж таки, Пристайко не говорить про головне. Він забуває про Будапештський меморандум. Ніякі миротворці не вирішать питання, тому що це повинні погоджуватися дві сторони, конфліктуючі чи воюючі, розумієте? А Росія взагалі каже, що нас там нема, вони як миротворці, вони як арбітр над конфліктуючими сторонами. Вони дуже хочуть перевести це в формат внутрішнього конфлікту. І весь час про це заявляють. І штовхає до цього Україну. Розумієте? І до виборів на Донбасі і так далі і тому подібне. Україна повинна розуміти, що мінські домовленості, їх неможливо виконати. Якщо їх виконати, це значить капітулювати Україні. Тому що мінські домовленості сформульовані Кремлем, бо це ж Кремль запропонував, ніяк вони не мінські, а кремлівські. Про те, щоб створити непідконтрольний Україні анклав в Донбасі, повністю підконтрольним Росії, і на отримання України, який би мав можливість впливати на зовнішню і внутрішню політику України. І залишити там ці бандформування, які вони створили за час окупації, тобто колаборантів. Україна має називати це, що немає ніяких там бойовиків, повстанців чи ще когось там. Це є російські окупаційні війська і колаборанти, якими керують російські військові спеціалісти. І частина бере участь чисто військовых российских. А как быть Украине? Вот если состоится встреча в нормандском формате, мы же понимаем, что все-таки Путин будет настаивать на принятии закона об особом статусе Донбасса в таком виде, в котором он предусмотрен Минскими соглашениями. Более того, некоторые говорят, что в нормандском формате он будет в таком формате 3 против 1, то есть Меркель, Макрон, Путин против Зеленского. Как быть Зеленскому? Ну, безумовно, вони і раніше такими були, а зараз тим більше. Ми бачимо взагалі поведінку Макрона як близького союзника Москви. Це безглузда політика, ну це окрема тема, але розраховувати на якусь особливу підтримку, особливо Франції, не можна розраховувати. Як буде себе поводити наш президент, я не знаю, я не є його радником, я ніколи з ним не зустрічався, я не знаю, побачимо по його поведінці. Але я, розуміючи, чого хоче Росія, я не очікую від, і тим більше сучасну міжнародну обстановку, позиції лідерів, учасників нормандського процесу, особливо Франції і Німеччини, не кажучи за Росію, це буде 3 проти 1, проти нашого президента.
Зуміє він вистояти, я не знаю. Я взагалі не знаю, тому що, я ще раз кажу, я з ним ніколи в житті не мав розмови. Не менее важная новость, которую хотелось бы успеть обсудить. В «Газпроме» озвучили условия, при которых будет продлен или создан новый контракт с «Нафтогазом» о транзите газа. Давайте послушаем. Необхідними умовами продовження діючого контракту або укладення нового договору є відмова обох сторін від всіх взаємних претензій в міжнародному арбітражі та припинення всіх судових розглядів, скасування рішення Антимонопольного комітету України про накладення на «Газпром» штрафу за нібито порушення економічної конкуренції, відгук клопотання «Нафтогазу України» про ініціювання Європейською комісією розслідування проти «Газпрому». В «Нафтогазе» уже отреагировали. Давайте слушать сообщение главы «Нафтогаза» Юрия Вітренка. Нарешті отримали факсом пропозицію від «Газпрому», про яку пишуть всі ЗМІ, включно зі змістом цієї пропозиції. Уважно її вивчимо і надамо конструктивну відповідь найближчим часом. Україна буде надійним партнером для Європи щодо транзиту газу у повній відповідності до європейських правил. Эксперт по нефтегазовому рынку Сергей Крутихин в эфире АТР прокомментировал требования «Газпрома». Давайте слушать, что же он сказал. Это не просто заявление, это ультиматум. И заведомо приемлем для украинской стороны. Но, во-первых, там говорится о продлении старого контракта. А с кем продлевать старый контракт? С 1 января оператором газотранспортной сети Украины будет уже новая компания, а не «Нафтогаз Украины». Решения Стокгольмского арбитража, они обязательны для всех сторон. Никакому обжалованию, никакой апелляции не подлежат, и их надо неукоснительно выполнять. Но «Газпром» не может начать выплаты этой суммы, пока он не получит разрешение из Кремля. А там у нас есть президент, который не может себя заставить что-то платить украинской стороне, вообще что-то, поскольку в этом случае он будет считать себя лузером. По сути, «Газпром» нам говорит: прощайте нам миллиарды, которые мы проиграли вам в Стокгольмском арбитражном суде, и мы подписываем контракты, как бы все окей. Но действительно, почему Россия ставит такой ультиматум Украине? Росія, як бути нашій країні? Росія – це як міжнародний такий пірат. Знаєте, чому Росія ставить, це інше питання. Транзит проходить по нашій території. Але, зрозуміло, але навіть мови не може бути відмови від Стокгольмського суду. Це була б не просто поразка для України, це була б ганьба. І про це навіть думати не можна, і відразу треба відкидати ці моменти. Друге, тут потрібно, в даному випадку, я думаю, більш активно треба теж звертатись до європейських, так би мовити, наших, не можу сказати приятелів, але партнерів, про поведінку Росії і нагадати їм, що Україна готова виконати свої умови по транзиту, але так, як себе поводить Росія, то вона може зірвати поставки газу. Тому що Північний потік-2 ще не вступить в дію, я не вірю, що він до Нового року вступить. І ці потужності, які сьогодні є, Північного потоку-1, недостатні для того, щоб забезпечувати без участі української газотранспортної системи європейських споживачів. Тому потрібно більше Україні більш активно діяти, але не йти на виконання ультиматуму Росії. Степан Хмара, народний депутат України 1-го, 2-го та 4-го скликань. Дуже дякуємо вам. А я вынуждена завершать этот блок. Подписывайтесь на наш YouTube-канал, там мы выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Будьте с Первым крымско-татарским. Корушкин.
1521 году